Метеори відлетіли у більшості своїй двома напрямками – на металобрух та божовласність приватних бізнесменів. Деякі простоють на суші та вже десятки років проходять випробування погодою та часом. Схожа ситуація з причалами. Тепер пристані відвідують не пасажири річкового транспорту, а переважно любителі рибної ловлі. Це пристань села Іванівка Кам'янка-Дніпровського району Запорізької області. Свого часу це була головна візитівка цього населеного пункту. Ще у 60-х роках минулого століття тут була встановлена дерев'яна пристань. Згодом її перебудували у бетону. З часом вона втратила своє головне цільове призначення і тепер слугує хіба що гарним місцем для рибалок. Похилені бетонні плити, наскрізні дірки та іржаві шматки металевих конструкцій. Про те, що колись тут швартувались пасажирські судна, нагадують хіба що ось такі величезні покришки, встановлені по периметру пристані. Гірша ситуація з будівлею, де раніше знаходилась каса. Там, де купували квитки, нині парості трави та дерев. Про те, що на цьому місці колись була будівля, нагадують ось ці бетонні конструкції та фундамент. Власне, за моєю спиною була каса, а тут зал очікування – Іванівської пристані. Це пан Анатолій, місцевий житель, свого часу начальник Іванівської пристані. Тут він пропрацював майже 30 років. Каже, усі ці дерева, що зараз нагадують густий ліс, висаджував власноруч. Кожне дерево тут посаджено нашими руками. А в живих залишився тільки я. Більш нікого немає. Там, де колись було людно, нині лише зарості. На своє колишнє місце роботи, де пройшла значна частина життя, Анатолій дивиться хоча і з посмішкою, але і з переживанням у серці. Я дуже довго сюди не ходив, дуже вольно. 30 років життя віддав. Втім, природа та час не знають сентиментів. 6 чоловік нас тут було. Наскільки чоловік? Ну, десь чоловік на 30 зал ожидання. Ну і плюс на воздух і під навіс. От осталось тільки два бичка. Серед основних видів річкового транспорту, які заходили до Іванівської пристані – ракети та метеори. Анатолій згадує, водне сполучення мало великий попит у місцевих. Як правило, метеор загружений був повністю. Нормально було, люди не жалувались. Ну, за рідким ісключенням, містов не хватало. То й не дивно, адже Дніпром відстань у порівнянні з автосполученням значно менша. Приміром, автошляхами від Іванівки до Запоріжжя 120 кілометрів, водою всього 58. Швартувався крилатий флот у цій пристані чи не щогодини. Швартувався метеор мох відсюди, мох відсюди. В залежності від того, відкуди вітер. От в даному, якщо вітер відсюди, він сюди швартувався. Одна з таких одиниць крилатого флоту простоює на суші у Запоріжжі. Власне, це єдиний і останній в Україні метеор, який ще можна реанімувати. З цим транспортом та людиною, яка не дає йому заіржавіти остаточно, паном Володимиром, ми познайомились у липні минулого року. Коли такі судна втратили свою актуальність та економічну вигоду, цьому метеору було всього 5 років. Але він встиг походити водами Дніпра, хоча і недовго. Самый лучший транспорт на Днепре. И вот мы доходили до Черкас, и 3 тонны уходило топлива. С Черкас опять заправлялись, и до Никополя опять. Люди радовались. Транспорт хороший, очень хороший. Володимира з річковим флотом пов'язує міцна дружба тривалістю у 33 роки. 9 з них він провів саме на метеорі. Это своеобразный вид транспорта. С поездом нельзя сравнить. Там жарко вот в поездах, тогда не было кондиционеров. Это был основной, так сказать. Ну, автобусы междугородние были. Опять же, в автобусе жара была. Это был очень комфортный вид транспорта. З початку 90-х для цього метеора почався довгий період простою. Засуха для нього триває уже 27 років. За цей час він переніс випробування сонцем, дощем і часом, а також численні напади вандалів. Особливою популярністю у них користувалась електропроводка. Вони залізли, вирізали проводку, яка йде до головного розпределительного щита, і вирізали кабель. Вони немного й дали їм доходу. Нам головної болі додали, але... Слава Богу, не порезали от обліцовку. Поорудували вандали на Капітанському містку. Оминули увагою хіба що моторний відсік. Чому не брали агрегати? Тому що питання 24 вольта, ну 26, постійно. Воно в биту, ну нігде його не примінити не можна. Тому так, всі агрегати залишилися. Зусиллями небайдужих та щиро закоханих у крилатий флот «Метеор» оживає. От управління двигателями. Значить, суппорт називається. Ну, я думаю, що встановимо. Є бажання велике, тому що, ну,
Это будет единственный метеор на Украине, который, вот если мы запустим его, и люди проедутся, почувствуют, молодость вспомнят. Поки метеор може тільки змучено кричати від спраги та сумувати за водами Дніпра, які, здавалось би, від нього на відстані простягнутої руки. А це той же самий метеор сьогодні, рік по тому. Здається, нічого не змінилось. Про цей метеор ми знімали сюжет майже рік тому. За цей час істотних змін на перший погляд зазнало хіба що днище судна. Його пофарбували. Але це лише на перший погляд. Насправді зроблено чимало. Однак фарбування днища – не єдина зміна, яку зазнав метеор протягом останнього року. Буквально кілька тижнів тому тут було відремонтовано електропроводку. І тепер на метеорі є світло. Електроніка встановлена з подібного метеору, що зараз знаходиться у Греції. Щити, які були розкорочені, прислали нам повністю в зборі з Греції. Списали метеор і повністю в зборі нам всю щитову, всі розпрощити прислали. Поява енергії на метеорі дозволила підключити не лише світло, а й запустити інші системи, зокрема вентиляцію. Це вентилятор, особливо в холодне час, подає воздух і через підогріватель йде обогрів метеора. В жаркое время він може працювати як вентиляція салону. Труби проложені за обшивкою, і в салони дує холодне время. Теплий воздух, жарке время – холодний воздух. Своєго роду кондиціонер. Якщо вентиляція та електроніка на метеорі вже запущені, двигуни досі потребують дефібриляції. Це машини відділення, свого роду серце метеору. Однак головної деталі двигунів тут поки що не вистачає. Двигуни буквально днями прибули до Запоріжжя з Києва. У столиці їх капітально відремонтували. Разом із моторами до Запоріжжя надіслали імпортні рятувальні жилети. Втім, рятувати поки що немає кого. Спасательні жилети з Греції, з грецького метеора. Це два рідні двигуни метеора. Потужність кожного – 1000 кінських сил. Витрати палива на одну годину рейсу – майже 300 кілограмів. Ставити їх придеться десь к осені, тому що проводка, которая проходит над двигателями, она еще не проложена, кабеля. И когда двигатели будут стоять, просто неудобно, не хватает места. Володимир каже, основні роботи з відновлення цього метеору вже завершені. Я думаю, що вже максимум зроблено, осталось то менше вже. Остались дизайнерські роботи, закінчити проводку кабелей. А вже основне зроблено, корпус готов, трубопровод собран. Осталось отделочные работы, покраска. Если все будет нормально, корпус проверим, не будет водотечности, есть вариант, что в следующем году на воду. Цікавимось у людини, яка останніми роками буквально жила цим метеором. У разі його повної реставрації, чи хотів би Володимир стати капітаном цього судна? По меркам безпеки все одно нужен буде ще капітан, штат. Я в крові шофер. Хотел быть летчиком, я мог бы космонавтом, может быть, но не знаю. Все равно, кроме меня, некому дальше ехать. Все уже, старые умерли. Так что, если восстановим, то дай Боже здоровья, поедем дальше. Окрім, власне, запуску двигунів метеору та пуску його на воду, Володимир має ще одну мрію, аби це судно залишилось у Запоріжжі. Я хотел бы, чтобы он остался в Запорожье, вот. И тогда и свадьбу любой уважающий себя человек сможет до Энергодара и назад провести. Рейсовым его нельзя делать, потому что очень дорогие билеты. А разовый выезд такой, да, это реально. Дальше, когда он уже выдохнется, можно сделать музей с него, сделать кафешку, поставить его где-то на постамент. И будет символически последний метеор на Украине. Ми знаходимося на Капітанському містку. Поки тут панує робочий безлад. Це головний пункт управління метеором. Дуже хочеться вірити, що за цим штурвалом скоро буде справжній капітан. А в ілюмінаторах винітимуться мальовничі краєвиди Дніпра. Валерій Калайтан, Едар Копитов, ТВ5.